Сучасна авіація доводить свою ефективність. Сучасні системи ППО здатні давати захист життю. Зараз на Близькому Сході це було продемонстровано, коли авіація і ППО збивали іранські ракети та шахеди, які були спрямовані проти Ізраїлю. Увесь світ бачить, що таке справжній захист. Бачить, що це можливо. І весь світ побачив, що Ізраїль в цьому захисті був не наодинці. Загрозу у небі знищували і союзники. І коли Україна говорить союзникам, що єдність дає найкращий захист, ефективність цього вони вже самі добре знають. Знають і забезпечують. І коли Україна каже, що союзникам не можна заплющувати очі на російські ракети і дрони, це означає, що треба діяти. І діяти сильно. Не риторикою захищається небо. Не думками обмежується виробництво ракет і дронів для терору. І те, що санкції проти Росії все ще обходять, і те, що ми в Україні місяцями чекаємо на життєво важливий пакет підтримки, те, що ми досі очікуємо голосування в Конгресі, свідчить про те, що так само місяцями наростає самовпевненість терористів. Не можна більше втрачати час. Потрібно реально захищати життя всюди, де є йому терористична загроза. Thanks for watching. Stay updated about breaking news and top stories on the NBC News app or follow us on social media.